На території Волинської обласної клінічної лікарні створили алею життя. Пацієнти із пересадженими органами садили дерева на знак подяки своїм донорам. Намагаємося донести владі, державі, що це є велика проблема з пересадкою органів. Дуже багато людей потребує цієї операції. У нас в Україні близько 5 тисяч людей потребують операції з трансплантації органів. Організатори кажуть, головна ідея – поширити інформацію про трансплантологію на Волині і вшанувати тих, хто подарував надію людям, для яких донорський орган був єдиним шансом на життя. Вже висаджено 3 алеї в містах України – це у Києві, в Одесі, в Миколаєві. Я дуже рада, що Луцьк приймає сьогодні таку ініціативу і сьогодні буде висаджена алея людьми, яким вдалося спасти життя завдяки чужим донорським органам. На захід завітали близько десятка людей, які живуть із донорськими органами. Маленькій Мілані пересаджували печінку. 2,5 рочки нам поставили діагноз, що нам необхідна трансплантація печінки. Робили ми в італійській клініці. Ця операція є дуже дороговартісна. Гроші збирали всією Україною. Тетяна Білінська теж живе із донорською печінкою. Жінка каже, після операції, що минає без ускладнень, люди стають соціально активними. Є лише одне але. Але є один момент, який, скажімо так, пригнічує наше існування, то забезпечення таблетками. Це імуносупресія, яку ми змушені приймати до кінця життя для того, щоб не було відторгнення органів. Головний лікар Волинської обласної лікарні каже, що операції з пересадки органів вже готові робити і в нашому регіоні. Наші спеціалісти сьогодні повністю готові для пересадження органів серця, нирки, печінки, легень. Справа в тому, що в нашій області вже сьогодні 31 пацієнт, яким пересаджені органи. Головна ж проблема – пошук донорів. Очільник обласної лікарні каже, що в цьому мають допомагати волонтери та ЗМІ. Водночас заступник міського голови Григорій Недопад зауважує, непопулярність донорства – це не єдина проблема. Наше законодавство воно пішло не з цієї сторони, воно пішло зовсім в протилежному напрямку, як воно пішло в Європі і в всіх розвинутих країнах світу. Якщо людина дає згоду, тільки після того вони можуть робити. Ну, знаєте, ми всі ходимо під Богом, ми не знаємо, коли з нами щось трапиться. І зрештою, чи за життя, коли людина здорова, захоче писати якусь таку заяву. Висаджували дерева не лише волиняни з донорськими органами, а й провідні лікарі-трансплантологи з різних клінік України та Білорусі.